Придбано цей автомобіль разом з навісним обладнанням. Це і відвал, в тому числі і прилади для розсипання снігу. Такі вже є вже автомобілі. Вже порядка в нас буде разом 6 штук. От щодо оновлення парку, то звісна річ, вже є автомобілі, яким по 30 і більше років. Відповідно, ми живемо, наші мешканці вимагають з кожним роком все більше надання якісного прибирання вулиць, тому, відповідно, потрібно купуватися інші автомобілі. Старі потрібно списувати, а нові придбувати. Але ж питання все в іншому, питання фінансування. На цей рік ще заплановано придбати грейдер в Шеву, а також два міні-трактори на базі виробництва Білорусі.